про реакцію Заходу на вибори імені Путіна, його подальшу міжнародну та внутрішню політику поговоримо з нашим гостем у студії. До нас завітав Павло Клімкін, міністр закордонних справ України з 2014 по 2019 рік. Я вас вітаю, слава Україні. Героям слава, вітаю всіх, друзі. «Нью-Йорк Таймс» пише, що така несподіванки не сталося. І я так розумію, що Кремль навіть і не намагався створити інтригу. Тобто, скажімо, що його переназначили. Але от мені цікаво, а чому не 100%? Чому так скромно? Ну так, не хочеться бути вже зовсім там Туркменістаном. Хочеться створювати враження, що кожен раз, подивіться на історію, у Путіна плюс-мінус 10%. Ну, колись там 9, колись більше. І начебто він стає все більш популярним. Але те, що відбувається, це шоу, яке досить добре зрежисовано. І там нема навіть от такої можливості для ініціативи чи інтриги, як ви сказали. Інтрига там створюється в Кремлі. Інтрига не може створитися, як у нас, на вільних виборах. Тому, коли там кажуть, що ці вибори не вільні і не чесні, це насправді не має сенсу, оскільки це не вибори в прямому сенсі. Ну, і з точки зору навіть росіян. Ми ж прекрасно розуміємо, що більшість з них, так або інакше, скільки б вони там не намалювали цих відсотків, вони Путіна підтримують. І проблема в тому, що ці люди, вони не хочуть брати на себе якусь ініціативу, вони не хочуть брати відповідальність, вони хочуть, щоб вона була там. Соціальний контракт сьогоднішнього російського режиму – дайте мені щось, щоб я жив, а там хай приймають рішення. Це фундаментально інша система цінностей. А друге, ви кажете про інтригу, вони створюють інтригу, я вам скажу, де. Пару днів тому там призначили пана Бориса Ковальчука, який є сином Юрія Ковальчука, людина, яка досить близька до Путіна, ну, на начебто таку бюрократичну посаду в контрольно-ревізійному управлінні адміністрації президента. Для багатьох нас це таке, ну, якась бюрократична біліберда. Тільки для тих, хто не займається, як я, 30 років міжнародними відносинами, я нагадаю, що сам Путін теж був колись призначений саме в контрольно-ревізійне управління. І знаєте чому? Чому? Ну, оскільки це управління – це такий хаб для російських силовиків. Ну, тобто, фактично, це управління, яке в тому числі взаємодіє зі всіма російськими силовими кланами. Тобто, у них є своя логіка. Тобто, це правонаступників він вже готує? Ну, от тому і викликає, ви казали про інтригу, вони створюють інтригу з Кремля. А на виборах там інтриги за визначенням не може бути. Тут все ідеально розмальовано. От була начебто ідея висунути такого собі Бориса Надеждіна кандидатом. Він, ну, такий, та, колись сказав, що він проти війни. Але і його не пустили на вибори. І якщо ви дивитесь в цей список кандидатів, ви там десь в російській, там, невідомо де, там, в тьму-таракані, і дивитесь, Путін, окей, а хто взагалі ці інші? Ну, от раніше там був Чудик Жириновський. Ну, кончений українофоб, але вибачте. Його знали. Але хоча б у нього була якась харизма. Абсолютно епатажний. Там був затятий комуніст Зюганов. Так. Який також близькі, не йде. Близькі колу людей. Але хто зараз? От ви дивитесь в той список, і люди багато в чому не можуть зрозуміти, а хто люди? Тобто реально, ну, а за кого? А за Путіна. І ця цифра, яка намальована в Кремлі чи там в адміністрації президента Росії, це цифра, яка, в принципі, відбиває те, що росіяни, навіть якщо вони не є там реальними фанатами Путіна, вони не знають, за кого взагалі голосувати. Вони кажуть, ну є Путін, от ми бачили його на телебаченні. Сусід проголосував, і я проголосую. І я проголосую. І насправді, от всі опитування, які ми бачимо, я не вірю ніяким опитуванням в Росії. Ну, навіть ті, які там називаються там незалежні. Я не вірю в ніякі. Але тенденція прослідковується. Там є таких там 25% фанатів Путіна. Ну, таких зовсім вже кончених остаточно. Але є дуже багато людей, яким все байдуже. І раніше вони жили в цьому режимі і казали, ну, я живу.
Ну, мене ж там не хочуть ні, нічого, я в політику не лізу. Мені ті, там хто ностальгують за СРСР? 100%. Або там, за тою стабільністю. От СРСР, як був Азюганов, на чому тримався? На цій ностальгії. І зараз вони кажуть, ну, хорошо, тепер режим змінився, раніше нас не чіпали, а тепер кажуть, ні-ні-ні, роби разом з нами. А якщо ти не робиш разом з нами, тоді ми тобі або голову, або щось відкрутимо. Тому, насправді, сьогоднішня логіка оцих виборів Путіна в тому, що це заздалегідь все акуратно, як спектакль. Ви дивитесь спектакль, ви не дивитесь вибори. І проблема не в тому, що вони не вільні і не чесні, а в тому, що вони не вибори. Тепер цікаві. Нам, власне, цікаве не майбутнє Росії, а нам цікаве внутрішнє. А рев'ю, так би мовити, відгуки глядачів в Європі і в цивілізованому світі. Є такі заяви, які, наприклад, вам найбільше сподобалися, і ви за ними вже бачите, яка країна це заявила, якісь, що це будуть предметні конкретні кроки. Що мені не заходить в реакції наших друзів? Вони, звичайно, це все засудили, і це правильно, це було очікувано. Але Путін і люди навколо нього, вони живуть в іншій ментальності. Вони розуміють тільки силу. Вони більше нічого іншого не розуміють. І коли ти засуджуєш, потрібно казати, я засуджую і я зроблю оце. Ну, наприклад, такі санкції. Або, наприклад, подальше обмеження того, яким чином вони фінансують війну. А вони фінансують за рахунок експорту нафти і металів. Ну, що там ще є? У них навіть експорт зброї фундаментально впав, їх витіснили. При тому, що вони там кажуть, що у них щось відбувається, там ВПК і так далі. Нічого. І реальність полягає в тому, що Захід, якщо б він хотів зробити реально потужну відповідь, він сказав, а якщо ви проводите так звані вибори на території України, які є зараз окупованими, тоді ви отримаєте це і це. От якраз зараз відбувається вчора і сьогодні зустріч міністрів закордонних справ ЄС. Вони там думають над різними ідеями. Проблема в тому, що ці ідеї не запускаються миттєво. А така психологічна... Шокова. От така шокова психологічна рамка, вона втрачається. Якщо б вони сказали сьогодні, ну от в принципі всі б тобто зрозуміли. Тобто ефект несподіванки, як на фронті. Так, вони там звичайно планують стратегічно, все класно, будуть якісь додаткові речі, я просто знаю, що вони їх обговорюють, але це на місяці вперед. І тоді зникає весь ефект від того, що це насправді покарання за вибори на окуповані території. І от це мені дуже не заходить. Це, як знаєте, домашніх тварин. Якщо ти не покарав вчасно, то він вже не розуміє, за то, що ти його караєш. Так, я сам великий там собачник, розумію, ну, насправді, як реагує. І американці, і ЄС мали б сказати, робиш так? Тобі за це оце і оце. Оце ми зробимо в такий момент, а інше в такий момент. І щоб великий бізнес теж розумів, за що вони теж страждають. Так само. Але зараз, на жаль, от, ціна на бензин – це дуже такий сенситивний момент для Заходу. Чому? Вибори йдуть. Там йдуть вибори європейські, там йдуть вибори в Штатах. А для багатьох виборців, до яких ми намагаємось достукатись, ти самі республіканці, вони ж там, машина от така, вони фермери, вони приїжджають і дивляться, які ціни на заправках. Тобто от ця вся логіка, вона, на жаль, тримає Захід як зашморг від того, щоб іти жорсткіше. Не йти послідовно. Там стратегічно, акуратно обмежуючи, запроваджуючи якісь додаткові обмеження, а зробити щось дуже жорстко. І от цей втрачений шоковий момент, як ви кажете, він мені дуже-дуже не подобається. А друга реальність, ми ж з вами спочатку про цивілізований світ, а це фактично ну, Захід і його друзі. Але є не західний світ. І я, до речі, в останні дні там багато з ким розмовляв. Нікому ці так звані вибори не заходять. Але вони кажуть, розумієш, ну от якщо ми зараз скажемо щось, засудимо, а праворуч від нас не засудять і ліворуч не засудять, тоді виникає питання, або ми всі засуджуємо, а в незахідному світі, на жаль,
немає такого консенсусу. Ну, от китаєць, там всі позвонив Путіну, його поздоровив. Він не просто поздоровив, він ще сказав про те, що були виявлення такого рівня, вказує на те, що правильним шляхом йдете. Ну, це таке. Це насправді там написали десь в відділі міжнародному ЦК в Китаї, там вони вміють це писати, але також вітає, наприклад, Ердоган. Хоча вітає він не в таких виразах, але тим не менше вітає. І от коли хтось вітає, тоді всі на них дивляться і кажуть, ну вони ж привітали, ми не хочемо вітати. Ну добре, але і не хочемо засуджувати. І от виходить, що таке болото. Насправді є ті, хто засудили, і не так, як нам би хотілося, є ті, хто привітали. Ну, тим не менше, Росія не є союзником Китаю. Китайці хочуть їх використовувати. Вони Але є партнерами. Китайці були основними покупцями зброї у Китаю, наскільки я пам'ятаю. Та зброя – це таке. У китайців є вже своя зброя. Китайці крутіші набагато на сьогодні за Росію. Китайці, з точки зору своєї армії, це однозначно номер... Ні номер один, ні номер два, я так скажу, з американцями. Те, що вони виробляють в сенсі військово-морських сил, це зараз те саме, що американці. Ну, тобто це велика машина, яка працює. Тому оце болото мені теж, на жаль, не заходить, але з цим болотом потрібно працювати. Це складно, це непросто. Чим зацікавити китайців, щоб вони хоча б схилилися в наш бік, щоб вони не займали нейтралітет і не казали, що війна. Фактично, він цими словами, я почула, підтримав війну в Україні, Росії. Ще більше нас хвилює не ця формальна там політична позиція, нейтралітет чи ні. Мене хвилює, що з Китаю це все йде до Росії. Вони начебто зброю не постачають, але все інше, починаючи від верстатів і закінчуючи там мікросхемами, які потрібні для російської зброї, китайці постачають. І для значної частини зброї суперскладні речі не потрібні. Ми ж також прекрасно розуміємо, і китайського там також вистачає. І сьогодні російська економіка значною мірою тримається на китайцях. І проблема не в нас, а проблема в тому, що в Пекіні бачать світ от так от через цей бінокль і бачать, от є Сполучені Штати. Так само і в Вашингтоні все більше світ бачить через призму, а що там в Китаї і що там в Азії. І зараз чому в Європі почалися ці всі рухи, які насправді можуть нам бути великий плюс. Які? Оскільки в Європі зрозуміли, що відповідальність за себе і за Україну як частину Європи потрібно нести. І американці, коли потрібно, колись включаться, а колись, може, включаться так, що не знаємо як. Тобто вони відчули себе Україною? Вони в якомусь сенсі відчули, що Україна – частина Європи, а якщо так, то Європа має за це відповідати. І ось всі ці останні рухи Макрона, його заяви, які ми всі чули, зустрічі з канцлером Шольцем, і з прем'єром Польщі Дональдом Туском – це про те, що врешті-решт потрібно не просто прокинутись, ну прокинулися, добре, а що далі? Ми ж з вами говорили, як реакція на вибори, ну прокинулися. Але все ж таки вони розганяють свій ВПК, вони на наступний рік збільшать запізно, 100% запізно, але виробництво боєприпасів, хоча б реально вдвічі. Ну, слава Богу, що хоч запізно, але тим не менше вони на це працюють. Вони розуміють, що коли ти хочеш миру, ну це відомо. Да, готуйся до війни. Абсолютно. І от ця логіка, вона ще не прийшла в Європу, але поступово починає заходити. Починає заходити на ключових лідерів, таких як Макрон. І це насправді дуже добре, хоча знову запізно, як ми розуміємо. Щоб європейську тему закрити, чи це є ознаки, що нас можуть прийняти прискорено в ЄС? Питання, що таке прискорено? Прискорено не означає, що нам дадуть якісь знижки в тому сенсі, що ми маємо щось зробити, а щось не зробити. Але іміджево це удар у Росії. Але те, що ми маємо йти не за стандартною процедурою, 100%. І от коли ми говоримо, я розумію, що це звучить для багатьох там занадто бюрократично, от те, що називається переговірна рамка.
ну, хто не займався Європейським Союзом, коли ви починаєте переговори, це такий мандат великий, якщо хочете, такі загальні директиви. І от мене насправді турбує, що ця переговірна рамка така сама, як майже та сама, як для країн Балкан. Я вважаю, що Україна заслуговує на іншу. Хоча я також розумію, що зробити консенсус в Європі стосовно такої інновативної рамки зараз складно. Може краще почати з чогось мінімального і йти як по сходинках. Тобто це такий момент вже європейської політики перед європейськими виборами. Але те, що у нас має бути особливий шлях до ЄС, це те, що я намагаюся у всіх європейських столицях довести. Я добре пам'ятаю, як йшли переговори про асоціацію. Ми не можемо йти стандартним шляхом. Україна міняє реально межі Європи. Геополітичні, ну це ж прекрасно зрозуміло. Та? Тобто ми тепер Європа. Скільки б ми не говорили, до кінця багато людей в Європі це не розуміло. А якщо так, то це в тому числі і геополітичний вступ. А якщо це геополітичний, це ж має відбитися на процесі нашого наближення до ЄС. Тобто знижки нам не робити, але допомагати нам зовсім на інший кшталт. От це предмет на сьогодні дискусії в Брюсселі, це рухається. Не зовсім так, як нам би хотілося, але тим не менше рухається. Боєприпаси вони нам потрошки знаходять, на відміну від Штатів. Ми продовжимо на цю тему говорити. А зараз короткий матеріал. Зброя для України. Напередодні чергового засідання Рамштайн одразу кілька авторитетних американських чиновників у відставці, радники з нацбезпеки в адміністраціях різних президентів США, закликали виділити Україні далекобійні атакамси та заговорили про кримські план. Про що саме йдеться, подробиці з'ясував наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Щодо 20-го Рамштайнова, він цього разу очний, його все також координує Ллойд Остін. Він вирушив до Німеччини, щоб модерувати діалог. І в Пентагоні мені пояснювали, що робота групи підтримки України – це особиста ідея міністра. Тому і з ним узгоджують всі деталі, скільки країн запрошено, хто що виділить зі зброї і боєприпасів. Генерал Остін вважає це власною зоною відповідальності. Але окрім організаційної допомоги, Штати дійсно поки не здатні передати ще й зброю, оскільки для цього Конгрес має виділити фінансування. І навіть не лише Україні, а щоб поповнити склади американської армії, закупити аналоги того, що вже передавалося Києву. Ви скажете, ну як же 300-мільйонний пакет, який тільки-но був? Але в американському оборонному відомстві кажуть, що, процитую, це унікальний випадок. Про це якраз дуже детально розповідала заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Ми почули, що це поодинока ситуація, що таке надання підтримки Україні не має сталого характеру. Ну, тобто, якщо сказати більш простими словами, Пентагон не прогнозує нових військових пакетів, поки не затвердять великий фінансовий пакет або не надійдуть інші гроші. І навіть зараз, коли ці 300 мільйонів для України вже є, кошти вивільнили, бо переглянули контракти на закупівлі для поповнення запасів армії США. Виробники зробили разову знижку, розраховуючи, що у нових контрактах їм це компенсують. Ну, тобто, це не можна робити постійно. Це те, що кажуть на камеру. Неформально я чув розмови, що Пентагону потрібно до 10 мільярдів доларів, саме 10, бо в пресі я бачив інші цифри, щоб компенсувати ту зброю, боєприпаси, які Україні вже передали, поповнити полички на військових складах. І за цих умов передавати Києву ще щось і не знизити обороноздатність Америки – це проблематично. З того, що зрозуміло стосовно Рамштайну, одна з ключових тем для консультацій – це нарощування виробництва боєприпасів. Європейські оборонні компанії здатні зробити це, зокрема, і для поставок Україні, не раніше кінця наступного року. Тут потрібна допомога не тільки європейців. Ну і от, зокрема, Лондон вийшов з ініціативою за цей рік. Тобто до січня 2025-го збільшити оборонні військові виробничі потужності у 8 разів порівняно із моментом вторгнення. Що стосується українського збройового запиту на цей Рамштайн, Київ зараз просить засоби ППО і артилерійські боєприпаси – це пріоритет. А на перспективу, і це дуже принципово зараз, це запит на отримання атакамс із підвищеною дальністю до 300 кілометрів. Україна просить їх вже 2 роки, і зараз до такого рішення все ж готується ґрунт. За даними американської преси, ну, зокрема, пише Washington Post, Пентагон дав обережний висновок, що вони не проти. Але
Але ухвалити такий крок має Байден, і поки він це не зробив, він вивчає аналітику, сценарії розвитку подій, якщо Україна таки отримає далекобійні ракети. Ну і от зараз, напередодні Рамштайну, увага до цієї теми підвищена в американській раді з міжнародних відносин. Ну, хто знається на політиці, розуміє вагу цієї структури. Чотири радники з нацбезпеки, які працювали в адміністраціях Буша-молодшого та Обами, і Сьюзан Райс, і Том Донован, і Кондоліза Райс, заявили, що знайшли спосіб зупинити подальше просування Росії на фронті. І це створити максимально серйозну загрозу для Крима. Головна ідея – надати Україні далекобійні ракети, які би дали можливість завдавати ударів по російських військових об'єктах на всьому півострові. І кажуть, коли Путін зрозуміє, що він реально може втратити контроль над Кримом, це буде найбільшим фактором переваги. Це надасть Україні можливість диктувати свої умови. Ну ось, послухайте, довга буде цитата, але багато про що говорить. Нам потрібно дати Україні необхідну зброю, щоб переконати Путіна, що продовжувати цю війну не в його інтересах. Це загрожуватиме контролю Путіна над Кримом, а він ще може втратити Донбас. Але якщо втратить Крим, це для нього проблема. І для того, щоб поставити під загрозу російські об'єкти в Криму, Україні потрібні ударні ракети більшої дальності, ті ж Атакамси із підвищеною дальністю польоту, чи ракети Таурус, які мають німці. Через Керченську протоку є міст, який є основним шляхом для Росії підтримувати свої сили в Криму. Чому той міст і досі цілий? Я не розумію. Нам потрібно дати Україні засоби, необхідні для того, щоб вони могли насправді витіснити російські сили в Криму. Це єдине, як на мене, що змусило Путіна подумати. Може, прийшов час для деескалації? Тобто йдеться про певний примус до перемир'я. Але для нього в будь-якому разі потрібна зброя, і та, яку нададуть за підсумками Рамштайну союзниками, ну і та, яку зможуть передати Сполучені Штати. Щойно Конгрес проголосує за фінансовий пакет. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Тож, коли чекати на допомогу США і чи вистачить потенціалу Європи, продовжимо бесіду з нашим гостем в студії Павло Клімкін, міністр закордонних справ України з 2014 по 2019 рік. А почати я хочу не про 300 мільйонів доларів, а про Лінсі Грема, який сьогодні сказав Києву, що треба ухвалити закон про мобілізацію і жорсткіше зайнятися цим питанням. Чи не перекидають вони на нас, поки самі не можуть ухвалити, скільки вже місяців нам допомогу, і вказують нам, що нам робити. Ну, так і є, як республіканці кажуть, а давайте у вас буде стратегія. Ми кажемо, давайте і у вас буде стратегія допомоги і підняття ставок. І може це врешті-решт буде спільна стратегія, якщо ми майбутні союзники, в тому числі і по НАТО. І от це перекидання, а давайте щось зробіть, а тоді ми, може, щось зробимо. Воно насправді виглядає дещо кепсько. Я Лінсі знаю багато років. Він спочатку був класичним республіканцем, потім став більш трампістом. Те, що мене хвилює в позиції багатьох республіканців, це те, що вони до кінця не можуть уявити, як їм продати, якщо хочете. Я кажу відверто цинічно, нашу допомогу. От один з моїх знайомих конгресменів, республіканців, каже, розумієш, Павло, ну, от у мене там округ, там, фермери, там, ну, мені ж потрібно пояснити. А Трамп каже, а давайте там кредит зробимо. Ми розуміємо, що кредит, воно якось не по-людськи, оскільки ви воюєте. Але продати людям, які все беруть в кредит, це простіше. Може, потім ми якось його там закриємо. Ну, тобто, у них своя логіка, яка нам до кінця не зрозуміла, оскільки вони потім йдуть до своїх виборців і знову переобираються. Вибори ж будуть не тільки Байден, Трамп, чи там хтось буде третій. Хочуть продати вигоду. А вони хочуть продати вигоду. І питання в тому, що вони там нескінченно ходять колами і самі заплутались, а як вони хочуть далі рухати американську демократію? Насправді це є реальне питання. Що є на сьогодні? Всередині республіканців є суттєві сперечання між різними крилами? Є. Всередині демократів є. Між ними є. От ми завжди кажемо про двопартійний консенсус.
Він є однозначно, але він стає іншим через всю цю складну дискусію, через зміни в Штатах. Так само, коли ми з вами говорили про Європу, Європа прокинулась і там сидить, вибачте, і думає, а що ж нам робити, як нам допомагати Україні? А тепер, дивлячись на Штати, вони думають, а реально в якийсь момент Європа, що логічно, має стати нашою відповідальністю. І в цьому нам Трамп, ну так, кепсько, да? Іноді допомагає. От виходить він на мітингу, от так, в своєму каже, стилі, в кепі в червоному, і каже, ні, от Європа робить замало. Ага. І врешті-решт вони мають більше. І це заходить. А потім каже, а я там не буду когось захищати. Mm-hmm. Він, може, так і вдає це, там, чи там тролить когось, але в голову його... А хто знає, оскільки Трамп людина непередбачувана. Зверніть увагу на те, що він сказав пару днів тому. І ще дуже цікаво. Він сказав, я дуже сподіваюся, що мені не прийдеться вибирати між тим, щоб постачати зброю Україні, і тим, що Путін може перемогти в Україні, що Путін проковтне. Тобто він і більшість республіканців, з якими я спілкуюсь, вони чітко на нашій стороні. Вони знають, хто такий Путін, вони знають, що таке цей російський режим і Росія. І вони жорстко антиросійські. Але одночасно вони дивляться на своїх виборців. І кажуть, ну, а як нам їм продати, що ми постійно допомагаємо світові і не робимо чогось для себе? Оцей кордон мексиканський, там, наркотики, злочинність, і вони кажуть, ну, закрийте кордон і допоможіть, тобто давайте якось це збалансуємо. І от цей баланс, на жаль, в американській політиці поки що не відбувається. А коли американці починають нам говорити, а зробіть це, от насправді я дуже ціную і свої дружні, і інші відносини, і американці нам фантастично допомогли. Європа не може поки що зробити те, що робили Сполучені Штати. В сенсі зброї, наприклад. Ну, не може. Це реальність. Може, післязавтра зможе, але і завтра не зможе. Але тим не менше, американці мають зрозуміти, що світ, він не такий, як іноді вони уявляють. Вони теж роблять свої судження, ну, стосовно Афганістану, що вони думали і що в результаті трапилось. І я завжди кажу, що Україна – це для нас вона понад усе. Ну, тільки для нас, погодьтеся, тільки для українців. Для всіх інших Україна – це партнер, це для когось друг. Але тим не менше, в результаті ми маємо приймати рішення, що і як нам робити. І коли нам кажуть, зробіть це, давайте жити своїм розумом, але казати і нашим партнерам іноді дуже вічливо, але іноді і дуже жорстко. І краще це поєднувати, як ми бачимо ситуацію, оскільки ми її переживаємо кожен день і кожну годину. І що ми від них хочемо, і чому ми так хочемо? Атакамс хочемо. Як ви вважаєте, ради республіканців весь час Байдена критикували за це. І буде чи не буде? Буде. Я думаю, що буде. Я не можу давати, звичайно, якихось обіцянок, але ця дискусія триває. Нам же потрібен не просто атакамс, нам потрібна більша дальність. І от ця дискусія стосовно Тауерсів, всі знають, по-моєму, вже там стосовно Німеччини, всі все переговорили. Нам дуже важливо, щоб це діставало до всіх логістичних вузлів. І саме такі атакамси нам потрібні, але одночасно нам потрібна і інша допомога американська. Це не все, що для нас критично. Тобто атакамс – це те, що у всіх на слуху, як кажуть. Але американці можуть нам дати більше. І врешті-решт з літаками. Ну, історія ж йде вперед, іде, але тим не менше не так швидко, як нам би хотілося. А нам повітряна підтримка абсолютно критична. А там і зброю потрібно адаптувати, і технічна підтримка. Є, звичайно, багато своїх складних речей, але коли дуже хочеться, я вважаю, що всі технічні речі можна швидко подолати. Вирішують. Коли є політична воля, то тоді, ну, звичайно, не можна деякі речі зробити сьогодні на завтра. Так як можна там опанувати Джевелін, не можна опанувати F-16. Але все одно іноді багато речей можна робити швидше і більш стратегічно. І от це мій відповідь.
Мій елемент відповіді, якщо хочете, американцям. Давайте зробимо спільну стратегію. Так само і з ЄС. І Макрон, до речі, поступово до цього починає доходити. Стратегія має бути спільною. А вже в рамках цієї спільної стратегії кожен робить те, під що він підписався. Ну, не обов'язково там на папері, а під що він підписався. І це дуже важлива історія, в тому числі з американцями. Я б ще з вами говорила, бо є питання. Я сподіваюся на скору зустріч в студії, але обмеженнями в часі. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Всім дякую, розмову. Друзі. Гостем нашої студії був Павло Клімкін, міністр закордонних справ України з 2014 по 2019 рік.